Пам'ятні знаки загиблим українським героям встановлюють цього тижня на Хмельниччині. Слава Збройним силам України! У Хмельницькому презентували нову марку. Яка вартість і де її можна придбати? Я знала, що Росія нападе. Історія військової лікарки із позивним «Чайка». Пам'ятний знак загиблому українському воїну Івану Солов'єві відкриває його рідна сестра Наталія Соловей. За словами жінки, меморіальну дошку встановили у їх рідному селі Печеське на будівлі школи, де колись навчався український захисник. Одного вечора він приїхав і каже: «Ще в мене брат є, ще молодший. Ви як хочете, я піду на війну». Я вже тоді нічого йому не казала, бо я вже знала, що це він сказав, то він таке, це вже буде. Цього тижня меморіальні дошки встановили українським героям у 3 територіальних громадах Хмельниччини. Ініціював встановлення Хмельницький районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, розповідає його представник Олександр. В Лісо-Гринівецькій, Чорноострівській та Гвардійській територіальних громадах відкрито 10 меморіальних дошок загиблим українським героям, які загинули в російсько-українській війні. Ці дошки відкрито, ці пам'ятні знаки для того, щоб наступні покоління пам'ятали, якою ціною досягається перемога. Лісово-Гринівецький сільський голова Віталій Гралюк розповідає, встановили на території громади пам'ятні знаки ще двом військовим. Ми в цей день встановлюємо 3 пам'ятні дошки меморіальних в селі Печеське та в селі Пашківці двом загиблим героям, які проживали в селі Пашківці, Павлу Жуку та Олександру Самофалову. Дошку було встановлено за допомогою, волонтерською допомогою. Наталія Соловей показує напис. Це ініціали їхнього дідуся Івана Солов'я на меморіалі героям-односельчанам, які загинули під час Другої світової війни. Жінка каже, її брата назвали на честь дідуся. Тут ім'я мого дідушки, нашого дідушки. Він в 44-му оборонив нашу землю від фашистських загарбників, а брат вже ось тепер боронить нашу землю від фашистських загарбників. Наталія Соловей розповідає, її брат загинув, захищаючи Україну у Запорізькій області. Чоловікові було 45 років, сім'ї він ще не мав. Російські військові вбили Івана Солов'я у день його народження, 13 липня. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Шість марок, 6 родів військ, розповідає директор Хмельницької філії Укрпошти Микола Громов. Десантно-штурмові, сухопутні сили спецоперацій, наші повітряні сили, відповідно, сили тероборони і військово-морський флот. За його словами, розробляли проєкт автор Антон Хрупкін з командою. Наклад ось таких блоків – це 1 мільйон. Це полігональна техніка, де у вигляді трикутників створені ось такі образи. За його словами, марки, конверти і листівки можна придбати онлайн та в відділеннях Укрпошти. Цей блок коштує 120 гривень. З кожної марки 8 гривень йде КСЄ-фон. Кожен, хто купує цю марку, відразу стає благодійником і допомагає Збройним силам України. Я колекціонер уже зі стажем, колекціоную марки з 8 років. І всі марки, які випускалися в Україні, фактично, ну, за винятком природи, я маю. Цю марку я як колекціонер повинен мати. Через деякий час вона буде, ну, досить цінуватися. Ми будемо просто про це згадувати, як те, що українські збройні сили протистояли агресору. І тому це буде своєрідне вшанування пам'яті. Крім блоку з 6 марок та конвертів першого дня, Укрпошта виготовила листівки, конверти до них та футболки з принтами марок, каже генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Як обіцяв, це перша марка в серії, ще будуть інші, і прикордонники, і розвідники, і всі інші. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. З обіду в парку Чекмана, що в обласному центрі, розпочинається реєстрація на благодійний забіг «Крок до перемоги». Умови реєстрації – це зробити донат від 300 гривень, деякі люди носять більше, деякі 300, і записати свої дані, і нас всі отримують такий стартовий номер і беруть участь у змаганні. Робити пожертви на Збройні Сили можуть і люди, які не бігтимуть. Учасник акції Олег каже, в благодійному забігу бере участь не вперше, бо в житті захоплюється бігом. По-перше, це мета – допомогти нашим хлопцям зібрати кошти на потрібні їм речі.
Ну і заодно для здоров'я корисно. Почесна гостя забігу «Крок за перемогу» хмельничанка, чемпіонка Європи зі стрибків в довжину Марина Бех-Романчук. Сьогодні вона бігтиме під номером 1. Спортсменка говорить, вирішила взяти участь в забігу, аби залучити якомога більше людей до підтримки української армії. Я завжди взагалі залюбки, скажімо, за такі речі, тому сьогодні я буду тут приймати участь і буде дуже приємно, якщо ще хтось зі спортсменів, скажімо, підключиться до цього активу. Музичний супровід до забігу забезпечує оркестр Нацполіції області. Під час реєстрації виконують патріотичні пісні. Далі розпочинається урочиста частина, під час якої виступають організатори забігу «Крок до перемоги», а також влада області. Біжать за перемогу 128 зареєстрованих учасників. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Лариса Горбаченко з позивним «Чайка» служить військовою лікаркою в 66-му мобільному госпіталі, що базується в зоні бойових дій. Її спеціалізація – лікар-терапевт. Контузій дуже переважна більшість. Наше завдання, дивлячись, на якій ланці знаходишся. Якщо це первинна ланка, тобто то місце, куди привозять безпосередньо там з поля бою поранених, то це діагностувати, надати першу невідкладну медичну допомогу, бо домедичну їм надають. Якщо це стаціонарне лікування, то там, відповідно, інший рівень надання, скажімо, інший обсяг надання медичної допомоги, теж більше лікувальна практика. Стати лікарем в Лариси було мрією дитинства. Після Євромайдану, коли закінчувала медичний університет, вирішила поїхати на фронт. Я розуміла, що моя професія, вона в тилу вистачає лікарів. А я можу бути більш корисна там, де я більш потрібна, скажімо так, на передовій, на якихось волонтерських пунктах, які ближче до передової, де є поранені, де потрібно надавати допомогу. І я знала, що я це вмію і чого сидіти чекати. Чому «Чайка»? Я Лариса. З давнього моє походження мого імені перекладається як Гларос, чайка з давньогрецької. Ви самі це придумали? Так. Це я зробила це швидше, ніж мені причепили щось інше. Зі своїм чоловіком лікарка познайомилась, коли вивозила його з поля бою. Потім зустрілись через рік на вишколах парамедиків і згадали цю історію. Старогнатівка, 2015 рік. В серпні він тоді був поранений, я надавала допомогу. На вишколи парамедиків Лариса їздила із братом Анатолієм, який загинув 28 серпня в Пісках на Донеччині. Згадує, в перші дні на фронті брат, маючи відповідну кваліфікацію, буквально забирав поранених з поля бою. Він розказував, що є проблема добратися до точки евакуації транспортом, тому що постійні обстріли, постійно висить дрон. І десь тільки машина виїжджає, ну там понятно, що там броньовиками виїжджають, БМПшками, але проблема добратися до... Тобто багато раз такого бувало, що людина, яка мала не смертельні поранення, яка пораненою чекала евакуації, вона просто не дочікувалась того, що не дають під'їхати, криють москалі. Повномасштабна війна, каже лікарка, складніша за АТО ООС через велику кількість поранених. Про те, що Росія нападе відкрито, їй було зрозуміло відразу. Якби вони не хотіли цього масового вторгнення, то вони б на Донбасі не тримали ту лінію, яку вони тримали. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Лікарка-психіатриня ветеранського простору «Плюс-плюс» Наталія Підкалюк вислуховує маму двох військовослужбовців Людмилу Карпенко, яка звернулася до неї за допомогою. Тобі треба комусь розказати, як тобі тяжко в душі, як ти вигораєш, як тобі тяжко, коли ти не можеш спілкуватися з дітьми. Людмила Карпенко розповіла, її сини 24 лютого зустріли ворога на сході країни. За цілісність же держави борються з 2014 року. Відтоді жінка не знає спокою. Коли ти от набираєш номер телефона, все, там зв'язку нема. Ти цілуєш цей телефон? Як ви думаєте, хто може це пережити, правда? Підтримку Людмила Карпенко знайшла у ветеранському просторі «Плюс-плюс», де, каже, її розуміють. На крок звернутися за допомогою, розповіла, її змусили емоційне вигорання і ставлення оточуючих. Тобі всі кажуть, а не один він там воює.
Не один він там, навіть може ще бути, і знаєте, якісь і насмішки, якісь такі ж цей. Або тебе просто до того гноблять, мовчи. Воюють, мовчи. Психологічну, соціальну та юридичну підтримки надають у ветеранському просторі ветеранам воїн і їхнім родичам безкоштовно. Заснувала його громадська організація «Інститут психосоматики та травмотерапії» разом із «Ветеран-хаб», розповіла лікарка, голова інституту Наталія Підкалюк. В нашій команді є 10 спеціалістів, серед яких психіатри, неврологи, дитячі спеціалісти, психологи, які мають певні профільні освіти, тобто робота з травмою передбачає певних спеціалізованих навиків. Це перший і єдиний ветеранський простір в області. Ми проводимо такі психоедукаційні тренінги та тренінги по тому, як справлятися з стресом для діючих військовослужбовців. Наталія Підкалюк волонтерить з 2014 року. Завдяки створенню простору її можливості і команди розширилися. Зараз у нас з'явилась можливість викликати мобільний офіс за потреби. Тобто, якщо людина не може прийти в простір з якихось причин, то можна, зателефонувавши, замовити таку опцію в межах Хмельницької області, до них приїдуть спеціалісти додому. Відвідувачка ветеранського простору Людмила Карпенко каже, тут її навчили контролювати емоції та фільтрувати інформацію. Вона радить усім, кому складно, не боятися звертатися за допомогою заради себе і родини. Я живу, я чекаю своїх дітей. Я хочу, щоб вони прийшли, вони, Бог дасть, вони прийдуть, живі, здорові, і от вони побачать свою маму незагноблену. Не хвору. За місяць роботи ветеранського простору «Плюс-плюс» жителі області зверталися до нього за допомогою близько 70 разів. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. В основу композиції «Ми нація, ми силами народ» лягли 8 віршів сучасних поетів про війну, боротьбу, ненависть, віру та любов. За словами режисера Центру національного виховання учнівської молоді Володимира Павловського, події сучасної російсько-української війни дали поштовх митцям для творчості. Слово «поетичне» сьогодні стає дуже популярним саме в такі критичні, якісь граничні ситуації історичні. Знову поети виходять на передову і разом з ними актори. Серед акторів постановки – учні, студенти, працівники різних установ. Діючими особами сценографічного вирішення стали стільці. Війна зруйнувала цей побут. Стільці стали зброєю, стільці стали розваленими підвалами, судом і так далі. Побут міняється, він кричить, він поранений, він вбитий війною. Того і стільці свої функції такої побутової, функціональної, да сидіти на них, перетворилися в живі персонажі. Учасниця театру «Без меж» Вікторія Клопотовська обрала для прочитання вірш поета Юрія Рибчинського. Каже, це не просто вірш, а крик кожного українця. Було темно, було тихо, як у раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб зустріти тут смерть свою. Ти думав, сучий син, ще до чорної пітьми, що тебе із хлібом сіллю зустрічатимемо ми. Але як тільки я проговорюю п'ята ранку, все. Ток по жилах, по нервах. І просто одразу в голові ці страшні картинки, які ми бачимо щодня в новинах, в телефонах, всюди. Перегляд такої вистави – це такий добрячий струс, аби розуміти, що ти живеш в країні, де продовжується війна. У читацькій залі Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки митці та працівники закладу. Серед них і бібліотекарка Ірина Лісова. Ну, емоції зашкалюють, як кажуть. Саме більше вражило це перші дні війни, як перших зразу воно схватило за душу і все тримало до кінця в одному темпі, в одному напруженні. Композиція присвячена захисникам України, а також усім, хто своєю працею в тилу наближає перемогу. За словами режисера, у планах показати її глядачам у різних містах України. Ми бачимо, як таке грецьке слово, катарсис, ми бачимо це очищення, ми бачимо, що ці вірші підібрані, вони впливають на співпереживання глядача, на їх серце, на їх протест, на їх боротьбу. Наталія Поляниця, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Thank you.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.